Війна війною, але законодавство в бджільництві ніхто не відміняв. Річ іде про паспорт пасіки, який потрібно щороку подовжувати. Ну, ми всі це знаємо. Або про той паспорт пасіки, який ви зібралися зробити вперше. Звісно, під час війни цим всім можна знехтувати. Все зрозуміло, ніхто не знає, що з ними буде там через місяць-два. Але все ж таки, для тих, хто надумав, для тих це відео. Вже 3 роки тому вийшов наказ 338 Мінагрополітики, який трохи осучаснив існуючий закон про бджільництво від 2000 року, який вже 23 роки, 24 не оновлювався, вніс алгоритми дій при потравах і ввів поняття сучасного паспорта пасіки з QR-кодом, а також електронного реєстра цих паспортів. Тобто всі пасіки, які зареєстровані, вони знаходяться в реєстрі. Трохи цей наказ захистив пасічника в випадку можливих потрав. Чому я кажу трохи? То тому що всі дороговартісні аналізи, які потрібно робити, да, там брати проби там з поля, там бджіли, так і т.д. і т.п. Бджоляр повинен оплачувати самотужки зі свого кармана. І друге, постійна комісія, яка створюється цим законом, да, при будь-якій ОТГ повинна бути постійна комісія по потравах, але на практиці її зібрати докупи важкувато, це той ще квест. Тобто вони, буває таке, що члени комісії самі не знають, що вона постійна і можуть там не зібратися або щось таке. Перекидати відповідальність, ну як водиться. Згідно ж цього ж наказу, паспорт пасіки потрібно продовжувати щороку до 15 травня. Тобто збирається, ну звісно, патологічний матеріал під мор, там терепере, збирається при чистках вуликів, да, після зимівлі, при весняній ревізії, і відправляється в холодильник. Потім виїжджає ветеринар, дивиться вулики, лабораторія робить аналіз цього підмору патологічного матеріалу і живих там бджіл. Не хвилюйтеся, будь-який матеріал в лабораторії вважається патологічним, тут нічого не є страшного. І потім же ж видається акт, що пасіка здорова. Паспорт цей буде потрібен і є потрібен і без потрав в разі оптової здачі меду. Багато заготувачів, експортерів вимагають як копію цього паспорта зі щорічно продовженою ж відміткою, так і довідку з ОТГ. Довідку з ОТГ береться потім, коли у вас вже паспорт є на руках, ви йдете в ОТГ і кажете, там-то стоїть пасіка, по такій-то адресі. Будь ласка, зареєструйте і дайте мені витяг. Це така звичайна такий папірець з цими даними. Звісно, можна домовитися здати мед або взагалі без документів, або по старому паспорту, або там просто з довідкою, якщо у вас паспорт просрочений, ви його не подовжили, то ця довідка зберігається, просто по довідці. Але ціна меду в такому випадку буде менша в деяких випадках, а можливо й не буде. Ну, я таке чув, що менше дають без паспорта. Ну і також відсутність паспорта може автоматично накласти на вас податок 18% – це податок на прибуток, плюс 1,5% – військовий податок 19,5%, тому що за відсутності цього паспорта ви ж не можете довести, що мед цей виготовлений саме на вашій присадибній ділянці, ну, тобто на вашому підсобному господарстві. Оце ж саме головна мета, що регулює цей паспорт. Особисто ми досі не впевнені, чи будемо ми його продовжувати на цей рік чи ні. Тобто не знаємо, скоріш за все, будемо. Згідно наказу 418 від 2008 року та закону про ветеринарну медицину, стаття, по-моєму, 86-87, можете зайти почитати, планові протиепізоотичні заходи на пасіці, а щорічний ветеринарний огляд і аналізи являються саме плановими, проводиться безкоштовно. Можете зайти в інтернет, почитати, ось будуть скріни навіть на екрані, почитати, що я вам не брешу. І тільки безкоштовні аналізи є на 5 найпопулярніших хвороб: гнильці, акапіридоз, вараатоз, нозематоз та браулюз. Це ці 5 щорічних обов'язкових аналізів, за які не стягується платня. Якщо при огляді, фактичному огляді, а не так, як ветеринар може там от вінта, не виїжджаючи на пасіку, написати, що вона здорова. Якщо при фактичному огляді виявлено, не дай Бог, звісно, якась сім'я з якимись іншими захворюваннями, ну там, наприклад, амебіаз, або щось таке, то ці аналізи вже платні. Так, але згідно з правилами відбору патологічного матеріалу 97-го року, ці правила досі діють, ось буде скрін, відбирається матеріал від однієї або двох-трьох бджолосімей з явними випадками цього захворювання, а не просто так, що ветеринар скаже, так, давайте з 20 зараз візьмемо і за 20 заплатите. Ні, тільки з двох-трьох. За те, що ветеринар виїде, здебільшого на своїй машині, ж, да, до вас на пасіку та проведе ветеринарний огляд, а якщо він, наприклад,
наприклад, немає досвіду огляду бджіл, то ви можете з ним провести, це прописано, що може проводитися огляд разом, разом з бджолярем. То за оцей ось виїзд ви платите. Ви платите в залежності від того, скільки він бджолосімей у вас фактично оглянув. Саме оглянув гнізда. Але він може з вас вимагати 10%, якщо ви щорічно продовжуєте паспорт, він може з вас вимагати 10% бджолосімей з вашої всієї пасіки. А якщо ви вперше оформлюєте паспорт, то це може бути і 100% бджолосімей. Значить, якщо з останнім, це в принципі логічно, я погоджусь, що можна вимагати всю пасіку перевірити. Скільки ви там будете реєструвати? 20, 30, 40? Ви ж можете не всі вписувати. Ну, коротше. Але при щорічному подовженні цього паспорта вимагати 10% огляду він не має права. Тому що це все просто рекомендована норма. Ось буде на скріні, тобто згідно з світовою ветеринарною практикою, ну ось буде написано. І запровадження єдиних вимог у всіх держпродслужбах України, тому що ми всі знаємо, що в різних ветеринарних, ну це зараз держпродслужба, вимагали різні там, хто вимагав половину оглядати, хто 10%, хто 5%, ну і вони вирішили запровадити 10% при щорічному огляді. В минулому році ми заплатили за 3 бджолосім'ї, тому що вони нам надають послугу. Це ніяка не обов'язкова норма, це просто рекомендація. Вони нам надають послугу, ми заплатили за послугу за огляду 3 бджолосімей. Але в паспорті, якщо вони будуть казати, ну, 3 бджолосім'ї, значить 10% – це 30. Якщо ми вам не 50, запишемо 30. Оце вже службова підробка документів. На оце не ведіться. І кажіть їм, щоб записували стільки, скільки фактично було хоча б в минулому році. Коротше, огляд кожного року 10% пасіки – це, в принципі, неправомірний. А якщо ще нав'язують якісь платні аналізи, крім оцих 5, да, що я перелічив, то це тим більше неправомірно. Значить, суть така, що сам огляд платний. Ви оглядаєте, наприклад, 3 сім'ї платна, але забір проб, оце що він буде брати звідтіля там бджіл, наприклад, в коробочку на аналіз, оце вже безкоштовно. І сам аналіз там на брауліоз, там этот самий акарапідоз, варатоз, оці 5, воно теж безкоштовне. Розтінки на аналіз, на ветогляд саме, бджолосімей, ветогляд, 3-5, скільки ви там захочете, будуть винесені зараз в кінці цього відео в зручній табличці. Тобто там треба коефіцієнт помножити на прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум кожного року збільшується, тому я приведу нові розрахунки. Таке ж саме відео я робив рік тому. Значить, ще раз нагадую, якщо ви робите вперше ви там завели пасіку, 20-30 вуликів, ви вирішили вперше, не дивлячись ні на що, зробити собі паспорт, то за огляд оцих 30 вуликів доведеться заплатити. За огляд всіх 100%. Якщо ж ви робите щорічний огляд, тобто продовжуєте цей паспорт, ви можете хоч 5, хоч 10 сказати йому і все, а не вестись на оці 10%. Для того, щоб зрозуміти розтінки, ми відкриваємо наказ 96, який регулює це все. Беремо наш прожитковий мінімум, 2024 рік він становить 3028 гривень, і ми помножимо на цей коефіцієнт. Коефіцієнт 002-137 і отримуємо 64 гривні 70 копійок за одну бджолосім'ю. Якщо ви оглядаєте 5 при щорічному огляді, ви множите оці 64,70 на 5. Ну, вже самі там справитесь. Якщо там 3, то 3, 2, то 2. Якщо ж є бажання, щоб оглянули більше 10 сімей, то це буде вважатися уже пасікою від 10 до 20 вуликів. Отака там градація. Пасіка від 10 до 20. Коефіцієнт там інший. Тобто ми беремо 3028 цього прожиткового мінімуму і множимо на 0,25698. І ми отримуємо за ці 10 вуликів, точніше 11, 12, 13, там скільки ви оглянете, це одна буде ціна. Ми отримуємо ціну 778 гривень. Якщо ви захочете оглянути, або ви при першій реєстрації, да, що ви тільки-тільки заводите паспорт, якщо ви оглядаєте більше 20 вуликів, то така пасіка буде вважатися від 21 до 50 вуликів. І на оці 23, 25, 35, неважливо, до 50 ціна буде знову ж таки однакова. Беремо цей 3028 прожитковий мінімум і множимо на наступний коефіцієнт. 0,31408. І оплата за пасіку 21-50 вуликів буде 951 гривня. Ну і якщо ж
Ви вперше реєструєте пасіку від 50 до 100. Це вже більше підходить тільки для тих, хто вперше реєструє пасіку. Звісно, ніхто при щорічному не буде таку кількість оглядати. То беремо ж знову ж таки 3028 і множимо на наступний коефіцієнт 0,35977. І така і огляд такої пасіки обійдеться в 1089 гривень. Є ще там пасіка більше 100 вуликів. Значить, ви берете, якщо у вас там 115 вуликів, ви берете оцей минулий 1089. Записуєте. І потім кожні наступні 100 вуликів. Є такий, також така графа. Саме кожні наступні 100 вуликів. Берете 3028 і множите на коефіцієнт 0,28553. І те, що вийшло, ви приплюсовуєте до цих 1089. Тобто вийшло у нас 864,53. Приплюсовуємо до цих 1089. І виходить 1953. Ну це вже для самих таких отважних, як то кажуть. Звісно, мало хто взагалі буде реєструвати вперше пасіку, зараз не ті часи. Можливо, не всі і паспорт свій продовжать, але на цей рік, скоріш за все, ми продовжимо. Паспорт і ще подивимося, що воно буде, як воно буде. Але сама, в принципі, перспектива, ну, як я так розумію, ніякого оптимізму не несе. Але віримо в краще. Віримо в краще, сподіваємося на краще. Скоро сезон, не будемо себе засмучувати. Зайвий раз. Я вам всім дякую, друзі та колеги, хто додивився це відео до кінця. До зустрічі. Сподіваюсь, в майбутніх інтересних відео. Пока-пока.